це був хутір, а зараз вулиця Млинки села Залісся Чортківського району. Тут у 2007 році тернополянин Борис Гора придбав стару занедбану хату. Серед природи, тому що в якійсь мірі є такий інтим, є якийсь такий резервація, якесь своє таке середовище. Хату пристосував до потреб туристів. Зберіг глиняну піч, взимку опалює тут дровами. До будинку провів воду та інтернет. Власноруч збудував стіну зі скляних пляшок. Багато цементу треба, пісок трохи, і все, воно затверділо. Борис Гора каже, туристи залишають після себе не лише сміття, а й подарунки, створені власноруч. І цих речей у нього вже не збиралося на міні-музей. Борис творчість гостей не обмежує. Була Марійка, в мене знайома з Тернополя, яка приїхала. І так само я попросив в якомусь такому українському стилі соняхи, калину, знаки сварги. Слов'янські знаки та символи оточують його всюди. Вони – частина світогляду, каже чоловік. Мені подобається сонце, життя, символ та якби отого все, що цвіте, буяє, вода святе, земля. Скульптура «Святовид» на його подвір'ї виготовлена за мотивами давньослов'янського збруцького ідола. Я його побачив в Тернополі на подвір'ї, який вже 6-7 років просто горизонтально лежав і мохом заростало потрошки. Речі, які могли б опинитися на смітнику, тут набувають нового змісту. До прикладу, паркан чи гойдалка із зіпсованих шин «Старий Запорожець». Із поламаної ванни чоловік змайстрував лавку. Добав вже дошками, добав брусом, які в мене перекидалися, зайві були, як відходи. І то все докупи зліпили, зверху ще якісь поручні, якісь перекидався, бампер від Запорожця вщепили. Цими стежками Борис водить туристів зі всієї України. Найбільше, каже, приїжджають на вихідних. За вихідні буває в день по два, по три виходи. Всього тут є 8 маршрутів різної складності. Вхідні зали штучного походження, створені місцевими жителями, які видобували тут камінь. А неподалік були млини, звідки й назва печери – Млинки. Печеру, яку відкрили в 1960 році, вже мається на увазі природні ходитрічні, де треба по-всякому лазити, назвали також печера Млинки. Загальна довжина ходів на сьогодні більше 54 кілометрів, температура майже плюс 10 градусів, незалежно влітку, взимку, день-ночі. Ну і вилось порядка 80 і більше відсотків. З печерних мандрівок його зустрічає вірний Бровко, якого Борис взяв з притулку. Собака незрячий, зате добре знає голос господаря. Так і живемо. Зранку деколи прогулюємося, вечором прогулюємося, коли нема такої спеки, жари. Я його взяв не в тому плані, щоб він мені був дзвіночком, та якби там хтось зайде чи ще ж. Ні, навпаки, це як друг. А у сплави по Дністрі з ним ходить кіт Бабай. Борис Гора каже, його спосіб життя розуміють не всі. Та для нього має значення зовсім не це. В 90-х роках я самоосмислився, хто я такий, де я, для чого живу. То я визначився, що я українець, що я хочу цю націю, цю громаду, цю молодь чимось змінити на краще.